Це засідання проводить представник партії, член президії, який набрав найбільшу кількість голосів. Наступне – найбільшу кількість голосів за відсотковим принципом і так далі до п'ятого члена президії. Проводиться, тобто прогнозоване, зрозуміле питання буде щодо головування. І дотримуючись, повторюю, того принципу, про який я говорив, щоб пленарне засідання не оголошувалося перерву, як ви попереднього разу оголошували громадськості, а пленарне засідання закривалося. Наступне засідання з визначеним знову порядком денним буде вести наступний представник. І далі логічно. Дійсно, не повертаємося до непрацюючого варіанту. Я абсолютно згоден із тим, і це погоджено, що пленарне засідання має бути, якщо порядок денний вичерпаний, закрито. Однак, оскільки інший у нас варіант не працював, ми, не порушуючи закону, шляхом голосування з президії вибрали, визначили мене. Я згоден з тим, що от записується, ми вичерпуємо сьогодні порядок денний, закриваємо пленарне засідання, не повертаємося до проблемних питань. Підписуємо рішення і вже потім йдуть далі консультації про визначення там інших питань, можливо, голови, можливо, інших питань, які не настільки нагальні, але і тоді вже буде визначатися, хто буде наступний головуючий. Зараз, не роблячи крок назад, не порушуючи закону, ми вже визначилися, давайте знову не вводити сумбур у нашу роботу. Більшість було засідання. Було якесь засідання? Так, да, було засідання. Чому ви не повідомили другі члени президії? Вас не було. Ми вернулися в зал. Вас не було. Чому ви не повідомили? Про що? Двох членів президії про те, ми повідомили письменно. Було засідання. Ми подали Михайлу Васильовичу документ. Ми повідомили вже з готовими бумагами, підписали, де ви який час. Ми ж подали документ. Ми тоді, коли ми пішли на консультації, ми повернулися, вас вже в залі не було. Ми провели засідання президії, тому що ви не брали трубки. Ну, не ви особисто, вашого номера я не мав. Фактичне рішення було прийнято 30 грудня 2020 року, коли ви троє засіли, не повідомивши других членів президії, обрали головуючого. Ви особисто не брали трубки. Ну, я особисто від вас одного разу не брав, коли ви... Скинули. І не одного разу. Ну, і не перезвонив. Так, я не є членом президії, Роман Васильович. Так, а, мене не було. Дивіться, Андрій Андрійович має мій 100% телефон. Чому Андрій Андрійович мені не перезвонив? Ну, я ініціював збори, от я не мав вашого. Бачите, ви ініціювали, тому що ви для себе зробили, президія повноважна засідання. Більшість була. А що би змінилося? Давайте зараз протокол номер 2 проведемо друге засідання. А я перепрошую, ви представляєте депутата тут? Так. Маєте... Так. Підтверджуйте надалі. А ви представляєте, що? А я посадова особа. Дивіться, це наше засідання відкрите, і я надаю слово для консультації експертів. Але все одно має бути. Як вас звати, якщо не секрет? Вибачте. Святослав Лус, я помічник консультант депутата. Вибачте, ім'я я просто послухав. Святослав. Помічник консультант депутата Закарпатської обласної ради. Я не хочу споритися в демагогію заходити. Ми опять зайдемо в кут. За неї проголосуєте? За президію не треба голосувати. Президію має делегувати. По-перше, мають делегувати партії представників. Якщо буде звернення замінити представників, я думаю, що партії мали би розглянути таке звернення. Чи є звернення? Моє звернення. Я тільки що вам заявив. Ви можете запропонувати від своє місто себе когось другого. Це ваше звернення. Це ваше звернення. Але я місто себе не хочу нікого давати. А я говорю, я... Це ваше рішення. Непорозуміння. Я би пропонував, що завтра, раніше перед сесією, на 9-ї годину, якщо це не прийнята наша пропозиція, то щоб ми були готові, кожен з політичних сил, внести пропозиції щодо зміни складу президії. Внесуть вони президії, хай міняють. Ми порадимося своїм. Захочуть міняти, поміняють, не захочуть. Наші не захочуть. Наші не захочуть. Тоді хай погодяться. Порадьтеся з вами, погодьтеся з тим, щоб я підняв голосування три питання порядку денного.